Управлінців ОСББ навчали, як за рахунок кредиту впроваджувати енергоефективність в будинках. Представники декількох банків та експерт з енергоефективності в Одеській області провели презентації для голів ОСББ. Зустріч відбулася у виконкомі 8 лютого. Детальніше у матеріалі Юлії Гринишиної. Де взяти гроші, аби провести енергоефективні заходи в своєму будинку? Насущне питання майже в кожному ОСББ. Як запевняють спеціалісти, це необхідно, аби в майбутньому сплачувати менше за комунальні послуги. Голови об'єднань багатоквартирних будинків розповіли, що власних коштів на проведення таких заходів не вистачає. А варіант взяти кредит частіше лякає, ніж обнадіює. Представники банків прорекламували переваги кредитування для ОСББ. Також розповіли, як правильно надавати інформацію, аби співвласники квартир не лякались, а зрозуміли реальну користь кредиту. Предлагаем принять участие в программе энергоэффективности по внедрению энергоэффективных мероприятий, таких как утепление дома, замена окон в местах общего пользования, налаживание ИТП и систем погодного регулирования. В вашем городе, в Южном, принимала участие в этой программе энергоэффективности в 2016 году ОСББ «Мрия», которая ставила энергосберегающие окна в местах общего пользования и меняла светодиодные лампочки и настраивала ИТП. Програма пільгового кредитування передбачає отримання банківських грошей на закупку матеріалів. За програмою підтримки ОСББ в Южному фінансування на проведення робіт здійснюватиметься з міської казни. Поки що в місті скористались подібною програмою лише декілька будинків. Буде складно начать этот процесс. 2-3 дома, которые проведут эти работы в полном объеме и получат финансовый результат, это будет самая лучшая агитация. Мы не говорим, что это будет массово, мы не говорим, что это будет десятки домов. Но я думаю, 2-3 дома, при том, в первую очередь, это будут, наверное, дома, так сказать, малоподъездные, там, двухподъездные, четырехподъездные. Відсоткова ставка в банках, що надають кредити для енергоефективності в будинках, в середньому становить від 20 до 22%. ОСББ має право оформити кредит лише за згоди усіх мешканців будинку. Якщо сьогодні якийсь житель міста платить за квадратний метр, йому виставили ще там 30 гривень, а йому говорять, що от треба там вложити якісь гроші, або взяти кредит, обезпечувати той кредит, виконати определені мероприятия, це сократить оплату за тепло за квадратний метр там, до 22, до 20 гривень, це реально, то, мабуть, кожна сім'я, кожен чоловік буде вважати, що, може бути, разово вложити якісь гроші, якщо є така можливість, а потом уже на протяжении всей оставшейся жизни получать дивиденды. Наступна зустріч відбудеться в Одесі 21 лютого. Для бажаючих відвідати семінар з Южного буде організований транспорт.